Події Другої світової війни назавжди закарбувалися в пам'яті не лише тих, хто боронив рідну землю від загарбників, а й наступних поколінь, які бережуть спогади про героїчні битви та пам'ятають про болючі втрати. 2 вересня біля Меморіалу Слави зібралися жителі Борисполя, аби віддати шану тим, кого забрала війна, та вкотре подякувати ветеранам Другої світової за їхні героїчні подвиги. Звернувся до присутніх міський голова Анатолій Федорчук. 3,5 тисячі наших земляків-бориспільців віддали своє життя за цю перемогу. Дуже прикро, що з уроків Великої вітчизняної війни, Другої світової війни не винесено уроків, тому що сьогодні розв'язана війна на Сході. Але це війна, знову ж таки, за ту саму незалежність, за яку ви, шановні ветерани, боролися в роки Другої світової війни. Міський голова висловив подяку бійцям, які нині служать на сході країни, та звернувся до ветеранів Другої світової війни. Сьогодні хотів би ще слово подякувати нашим славним захисникам на сході, молодим хлопцям, які, на жаль, сьогодні гинуть, віддаючи своє саме найдорожче за життя, за те, щоб ми могли проводити в тому числі такі мітинги під мирним голубим небом. Шановні ветерани, зичу вам здоров'я, терпіння, злагоди в сім'ї і турботи не тільки від держави, а й турботи від ваших найближчих і рідних. Голова міської організації ветеранів України, депутат міської ради Анатолій Пасічний, привітав присутніх з 70-ю річницею завершення Другої світової війни. Мільйони воїнів полягли на полях тих сражень. І тільки єдиниці вже зараз дожили до цієї славної ювілеї. Поэтому желаю вам крепкого здоровья, успехов, воспитания подрастающего поколения. Не забывайте о том подвиге, который вы совершили, защитив нашу Родину от фашизма. Помните, что ваш подвиг останется в памяти всего нашего украинского народа. Спасибо вам. Під час мітингу ветеранів Другої світової було нагороджено відзнакою президента України медаллю 70 років визволення України від фашистських загарбників. Нагороджується відзнакою президента України медаллю Чичкань Михайло Федорович. Нагороджується відзнакою президента України Напраснов Євгеній Георгійович. Нагороджується відзнакою президента України медаллю Кондрашов Іван Петрович. Сьогодні, як і 70 років тому, хоробрі молоді бійці віддають життя, боронячи територіальну цілісність та незалежність своєї країни. Тому ті, хто наразі стали на захист своєї країни, як ніхто інший розуміє цінність подвигу ветеранів Другої світової. Звернувся до присутніх голова Бориспільського осередку цивільного корпусу «Азов» Євгеній Тилко. На жаль, вийшло так, що тодішні союзники відкрили проти нас нову війну. Вони ніяк не можуть змиритися з нашою волею бути незалежними. Вони хотіли відбрати в нас незалежність за часів козацтва, за часів гайдамаків, Залізняка та Вовки, за часів холодноярців. Під час по закінченню Другої світової війни бойці ОУН УПА ще 20 років воювали в глибокому підпіллі. І ворог, який воює сьогодні проти нас, ніяк цим не створюється. Тому час бути сильним, час об'єднуватися. Слава Україні! Ветерани Другої світової війни стали прикладом для наступних поколінь. Адже сьогодні, боронячи свою землю, молоді бійці в зоні АТО творять продовження великої історії вільного народу. Пишаємося героями. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко, новини телеканал Бориспіль.